Вітаю усіх шанувальників Smart Medical Center. Усім щиро дякую за велику зацікавленість нашим першим вебінаром «Міфи про вакцинацію». Під ситуація в Україні щодо вакцин контрольованих інфекцій змусила багатьох лікарів і батьків переглянути своє ставлення до вакцинації. Це став справжній виклик, який змусив людей звертатися в клініку вакцинувати своїх дітей. Але поряд з цими гарними тенденціями виникла маса запитань і непорозумінь. Метою нашого другого вебінару, який буде, до речі, 22 листопада о 19 годині, буде саме розв'язання гарячих питань вакцинації. Так ми і назвали наш вебінар «Топ-20». Хочу повідомити, що 10 щасливчиків може бути присутніми на вебінарі. Це коштує 200 гривень. Зате ви можете задати усі питання напряму дитячому імунологу, які вас цікавлять. Ми з нетерпінням вас чекаємо. Зробіть рамочку з червоним маркером 2211 22 листопада. Дуже вас чекаємо.